Разом з нами в цій студії Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України з 16 по 19 років. Вітаємо вас в цій студії, пане Володимир. Вітаю. Я розумію, що ви теж переживаєте разом із нами про те, що там відбувається, але ваш особистий погляд, я не питаю, хто винен, але в принципі ситуація, як така могла виникнути? Добрий вечір, я дуже надіюсь, що цей вечір буде добрим. Ми теж. У всіх сенсах цього слова і особливо в ситуації, яка склалась в Луцьку, коли... Люди ні в чому не повинні сьогодні захоплені. Я думаю, що саме найголовніше, і це є очевидним абсолютно, зберегти життя людей, їхнє здоров'я. І я вважаю, що зараз цим мають запікуватися, опікуються спеціальні служби. І тому надіємось, підтримуємо морально, як можемо, щоб все відбулося нормально і ніхто не постраждав. Слухайте, направду, інформація про те, що відбувається в Луцьку, вона супроводжується ще й повідомленнями про масові мінування в різних містах України. Це Харків, це Одеса, це Дніпро. Вибух в Києві на ринку. Гіпотези, що це? Випадковість, співпадіння. Навіть на коридор місячних затемнень, пробачте за цинізм, це списати не можна. Можна допускати абсолютно будь-які сценарії, які можуть відбуватись. Але я вважаю, що такі речі має коментувати спеціальні служби, які точно володіють ситуацією. І саме головне, не робити жодних припущень. Має бути абсолютно чітка, професійна оцінка того, що відбувається, розраховані всі необхідні сили і засоби для того, щоб цю ситуацію розрішити. І я підкреслюю ще раз, що дуже важливо, щоб люди не постраждали. І це те, за сьогодні, за що вболіває вся Україна і українці. Я знаю, що всі ті, хто доноситься до людей інформація про те, що відбувається, всі вболівають, незалежно від того, в якій країні вони живуть. Слухайте, а які висновки мають бути зроблені з цього? Ну, у нас вперше, давайте по-чесному, у нас вперше захоплюють автобус з заручниками. Ми маємо якось інакше жити далі? От ми з вами. Насправді питання безпеки для нас не є сьогоднішнім. Це прояв цього терористичний прояв чи терористична спроба, але я не хочу це коментувати. Насправді питання внутрішньої моніторингу ситуації щодо будь-яких проявів, в тому числі і терористичних, це є в компетенції правоохоронних структур і Національної поліції, і Служби безпеки України, і розвідки, які мають постійно над цим працювати. І головне, що я би хотів сказати, що тут важливо сповідувати стратегію, не подолання цієї кризи, а профілактика цих криз. Тобто володіти інформацією, володіти ситуацією, коли можливо запобігти таким проявам. Ну, зрозуміло, що на 100% жодна спецслужба світу не може гарантувати, але тим не менш питання безпеки є питанням одним із ключових, які має вирішуватись і посилюватись всередині країни з огляду на окупований тимчасово схід і на з огляду на те, що все ж таки Росія сама призначила себе ворогом для України. І тому вони будуть все робити так чи інакше для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині. Угу. От бачите, і отримали відповідь на те, чи системно це, чи може тут бути російська дестабілізація, російська рука. Власне, зараз маємо інформацію про те, що поліцейські відводять журналістів на певну відстань, просять відійти. Так, ми бачили сьогодні, хто бачив в Ютубі відео, як поліція заборонила знімати журналістам Суспільного в Луцьку. Так, себто інформацію ми все одно будемо отримувати і одразу розказувати її вам. А далі давайте вже до політики, до чогось більш спокійно, хоча тут з якого боку подивитись. Про результати роботи монобільшості сьогодні відзвітували голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко та очільник фракції Давид Арахамія. Серед найголовніших перемог вчергове згадали відсутність корупційних скандалів, регулярні відвідування засідань та низку важливих законів. Пишаються і тим, що не вдавалися до замовних мітингів, і серед мінусів не завжди вдалі прояви в медіа. Давайте послухаємо. Від 90 до 80% підтримки мають наші ініціативи, спрямовані на боротьбу з корупцією. Це позбавлення депутатської недоторканності, це повернення відповідальності за незаконне збагачення, це відповідальність за інші корупційні моменти. Велику підтримку мають і певні економічні ініціативи. Звичайно, деякі є більш дискутивними. В Верховній Раді 9-го скликання немає кнопкодавства.
Було кілька випадків, зокрема у фракції «Слуга народу» на початку каденції. Далі таких випадків ми не спостерігаємо. До того ми ввели кримінальну відповідальність за кнопкодавство також. В принципі, партія і фракція «Слуга народу» показала нову якість політики. В нас було проведено 7048 зустрічей з нашими виборцями. Да? Разом я зараз кажу вам про фракцію. Да? Якщо ви зараз поділите, то це декілька тисяч зустрічей на місяць. Да? Це кількість проведених особистих прийомів 7796. І загальна кількість громадян, яка звернулася до народних депутатів, і ми відповіли і відпрацювали, це 104 061 запит. Тобто, це відповідь на питання, що депутат не тільки працює в Верховній Раді, а потім він повертається до округів, працює з виборцями. 104 тисячі – це велика кількість. Пане Володимире, чую про кількість. Дуже рідко про якість. Чи варто міряти кількістю зустрічей ефективність роботи парламенту? Як на вашу думку? Чи варто міряти її кількістю прийнятих законів, які не могли прийняти роками до того? Давайте, напевно, якщо мова йде про зустрічі, запити і все інше, я взагалі це не брав би до будь-якої статистики. Це така постійна робота, вона ні на що, в принципі, не впливає. Я взагалі вважаю, що якщо люди менше звертаються, менше скаржаться, тоді означає, що у них краще послуги, які вони отримують, і краще життя. Вони довіряють. Я би оцінював ситуацію дещо по-іншому. От ми маємо рік. І на мій погляд, найголовніше питання – це не те, як оцінюють політики. Скільки було запитів, скільки було відповіді, скільки було прийомів і так далі, і так далі. А те, чи стали люди жити краще за цей рік. Бо з 29 років незалежності один рік він має величезне значення. І мені є, що вам відповісти. І тут, скажіть. Від людей, так? Ми запитували людей, що вони, чи вони відчули улучшайзери, чи вони відчули покращення. Так от, кажуть, що пан Михайло каже, ні, не відчув, у мене вкрали 72 тисячі гривень, я молодий вчитель, стаж 3 роки, надбавки немає до 10 років, а це 10% на місяць, за 7 років набігає 72 тисячі гривень, де мої 4 тисячі доларів. Добрий вечір, пише інший дописувач. Наша сім'я у Лучайзері побачила, за рік досягнути істотних результатів важко, тим паче, коли ставлять палки в колеса досвідчені політики. Насправді, якщо ми оцінимо цей рік з точки зору, наприклад, роботи парламенту, я згоден з тим, що сказав заступник керівника фракції, про те, що деякі закони, які були прийняті, вони були абсолютно необхідними, і дуже добре, що монобільшість отримала можливість їх проголосувати. Да? Наприклад, там посилення антикорупційної боротьби, вимоги до чиновників і так далі. Я вважаю, що це правильно. Але разом з тим були закони, які я не можу вважати проукраїнськими або тими, які можуть привнести в життя людей, а це саме найголовніше. Будь-яке рішення, яке приймає уряд, парламент, це рішення, яке впливає так чи інакше на життя людей. Наприклад, я не можу погодитись з тим, що ринок землі, який був проголосований українською монобільшістю, парламентом і фракцією Європейської солідарності разом, він є в інтересах українського народу. Я вважаю, що це величезна, грандіозна помилка, яка призведе до, я би сказав, мінімізації доходів та в чому підступ. Я вам скажу чому в тому, що українців забирають право придбати землю. Українців немає права придбати землю. Як? Немає можливості дарити грошей, звісно. Але ж там є паралельні програми, які передбачають і кредитування, і додаткове там фінансування фермерства тощо. Мені про такі програми не відомо. Я думаю, що вони не покривають потребу на придбання землі. Я виправлю те, що я сказав, що вони не мають можливості купити. Право сьогодні є. Але сьогодні є право купити 100 гектарів для українця. А з 2024 року є право концентрувати 10 тисяч гектарів. Так я хочу задати питання, хто в 2024 році придбає цю землю? Українець? Ні. Це, я думаю, що йде зміна, дає можливість для зміни власності української землі. Насправді у нас сьогодні там біля 40 тисяч фермерських господарств. Стратегія держави могла бути, повинна бути покликана на те, щоб
таких господарств фермерських стало більше. Це в інтересах України, в інтересах українців, в інтересах національної економіки і доходів людей. Ну, цього не відбулося. Але давайте будемо відвертими, що іноземці не мають права купувати. Мають. Землю. Ну, я вам точно можу сказати, що той механізм, який запроваджений... У вас є знайомий іноземець? Той механізм, який запроваджений з 24-го року, передбачає консолідацію в одних руках 10 тисяч до 10 тисяч гектарів і дає механізми правові, як будуть володіти компаніями іноземці, а ці компанії будуть володіти землею. Це одне і те ж саме, я говорю просто максимально швидко. То вже зараз матимуть так або інакше? З 24-го року. Так, з 24-го року це буде офіційно, і вони мають, ну, якщо проголосує український народ, звісно, матимуть право повноцінне. На референдум. Не буде референдум. Розрізняйте. Тут правда, питання сьогодні не про референдум. В законі про ринок землі записано, що з 24-го року юридичні особи зможуть володіти землею в розмірі до 10 тисяч гектарів. Це означає, що вони зможуть використовувати іноземні юрисдикції для купівлі цієї землі. Mm-hmm. Тобто референдум це, в принципі, вже не потрібен, тому що є вже лазейка, через яку це відбудеться. Тому завдання. І я вважаю, що і своїм завданням в тому числі, бо я багато поклав зусиль, які стимулювали розвиток аграрного сектору, в тому числі і фермерства, да, щоб до 24-го року це змінити. І ми будемо шукати механізми, яким чином це зробити. Це перше. Друга позиція, яка, на мій погляд, є помилковою. Гральний бізнес. От сьогодні парламент фактично розблокував підписання цього закону. Ну, скажіть, будь ласка, якщо спустились до 3-4 зіркових готелів зробити там казино, ви думаєте, в Україні будуть 3-зіркові готелі? Їх не буде. Це будуть борделі з примітивними казино, де люди будуть грати, а людям, туристам не буде де зупинитись, тому що вигідніше буде переобладнувати такі готелі на саме казино. Тобто, а зараз воно так не працює, хіба? Тотальних ігор. Тут ж не питання, як працює зараз. Тут питання про те, як буде працювати в майбутньому. Тобто мають бути встановлені цивілізовані правила. І це треба було обговорювати, а не ламати. Проламили, ми будемо мати соціальну, серйозну проблему не в інтересах України. По цьому законопроекту в цій студії була Юлія Клименко, буквально півгодини тому від фракції «Голос». Вона сказала, що держава на ньому не заробить. Це не заробить за будь-яких варіантів, чи саме в цьому викладі? Ті розрахунки, які я чув, що це буде приблизно там 3-4 мільярда гривень в рік в бюджет, я думаю, що при тому, що люди мають програти для того, щоб бюджет стільки отримав, люди мають програти там 50-60 мільярдів гривень. Це означає, що українці стануть біднішими на 50-60 мільярдів. Тобто я вважаю, що це якби системно неправильний закон. Третє, з чим я не можу погодитися. Чекайте, секундочку, давайте з цим. А тобто ви зараз вважаєте, що українці нічого не програють в нелегальному азартному десятки полі. Разів менше в десятки разів буде більше. Це буде все легалізовано. Ви побачите, що це буде. Дивіться, я хочу навести вам одну цитату. Може, згадаєте, чи я? Я вважаю, що навіть по трьох законопроектах є багато питань про гральний бізнес. Треба напрацювати такий законопроект, щоб ми не створили проблему, в тому числі і зловживання. І це питання потребує широкого обговорення, дискусії та консультацій з фахівцями. Знаєте, хто сказав? Ну, ви сказали, здогадуюсь. 2015 року, але тоді, коли були спікером. Дискусії з 15-го року, це грудень 15-го року, ця цитата, до 20-го року, липень сьогодні, середина липня. Угу. Достатньо часу? Чи щось пішло не так і не обговорили? По суті, її не було, тому що парламент не був готовий голосувати за впровадження грального бізнесу в Україні з різних причин. І тому такого закону не було. Те, що треба навести в цьому питанні порядок, в мене немає жодного сумніву. Але навести його професійно і в інтересах спокою людей. Да, не так, щоб... Ну, я, в принципі, розумію, що скоро у нас казино будуть як стихійні базари по всій країні. Ви побачите, що закон дає таку можливість. І далі жодних правових механізмів, якимось чином з ними працювати, не дасть. Якщо тоді говорили про те, що можливо запровадити в 5-зіркових отелях, по-перше, їх менше. Да, по-друге, там зовсім інший рівень безпеки і так далі. То, в принципі, навколо цього могла бути б дискусія. Але це окрема тема. Прийняли те, що прийняли. Вважаю, що це є помилкове рішення. Тобто земля, я вважаю, що не в інтересах українців. І це катастрофічно неправильно з точки зору доходів людей і економіки, і стабільності в економіці. А наше завдання навпаки, стратегія мала полягати в тому, щоб ми нарощували потенціал агропромислового комплексу. Тобто село і виробництво в селі мало було б зростати. Зараз буде наступне. Коли в 24-му році скуплять десятки тисяч земель, у нас будуть великі холдинги. І повірте, що в цих холдингах, в їхніх технологічних процесах про українця, про людину, там ні слова немає. Там є нові комбайни, нові трактора, які їздять по навігації спутника. Там немає робочих сил.
робочих людей. А в мене питання, а що будуть люди робити на селі? У мене ідеологія зовсім була інша. Ми дали децентралізацію на місця. Ми дали, якби запровадити в інтересах українців, щоб українець міг володіти землею як фермер, то економіка розвивається, місцеве самоврядування розвивається, дається можливість формувати зовсім інші бюджети, і тоді ситуація зовсім інша. Це сильна, сильна основа для взагалі економіки держави. Сьогодні в агропромисловому комплексі, в АПК, в селах наших, працюють 3 мільйони людей. Після впровадження цього закону зайнятість буде падати. Якщо ми говоримо про рік, який хтось може оцінювати по-різному, я не говорю, це багато чи мало. Я говорю про те, що рік ми прожили і маємо оцінити. Перше, що було зроблено? Напевно, навіть не так, якщо бути об'єктивним. Да, з чого ми починали? Я хочу нагадати, можливо, це не скоро, не скромно, але я нагадаю, що я передав посаду прем'єр-міністра, склав свої повноваження перед Верховною Радою України. На рахунку було 132 мільярда, долар був там 25,5 доларів, гривень, економіка зростала біля 4%, резерви валютні були плюс 9 мільярдів. В принципі, були певні загрози, я про них говорив в майбутньому, але до них потрібно було бути готовими. І насправді сьогодні ми маємо те, що в принципі бюджет, наповнення бюджету летить вниз, економіка летить вниз, і це не тільки тому, що коронавірус, а тому, що з жовтня минулого року ці тренди на падіння, вони не були ніяким чином відпрацьовані саме урядом. Уряду не було політики, яким чином це питання збалансувати. Я вам говорю, як прем'єр-міністр, який працював 3,5 роки і не допустив таких криз. Пане Володимире, а от нам, як не прем'єр-міністрам, як не економістам, як, ну, принаймні так. Поки що. Так, не ви знаєте про мої плани, все, розказали зараз. Це мій план. Так, ну тільки не сваріться, хтось може бути прем'єр-міністром, хтось першим віце-прем'єром. Ви просто не знаєте, що значить, здається. Я буду вашим радником. Домовились. Власне, ви кажете про те, що показники почали падати, про те, що певні там економічні тренди почали спускатися, про те, що гривня там, ну, зараз вона буде до 30, дотягнемо до кінця року. Але ми не можемо це відстежити, чому вона такою стала. Ви зараз так само, як і народні депутати в цій студії перед вами, казали про те, що деякі тренди, деякі законопроекти були з попередніх скликань, і деякі ідеї, вони пронеслися через цей парламент так само, в тому числі, але були там дещо змінені тощо. Як нам зрозуміти, що економіка дійсно пішла на спад саме за останній рік і саме за ці два, ну, як Кабмін? Ні, ну це очевидно, видно, це відчутно, це відчувають через люди. Через які рішення? От в тому-то і справа, коли мене запитують, які рішення були неправильні, я сказав, що питання не в тому, що якісь були неправильні, взагалі не було правильних рішень. Тобто, якщо економіка падає, якщо в деяких секторах промислове виробництво падає, треба приймати оперативні рішення для того, щоб їх підтримати. Якщо закриваються програми підтримки місцевого самоврядування, державного фонду регіонального... Як? Та чого ви не нарадили наступникам? Не підзвонили, не сказали «Ало». Повертаємося, да, до того. Не, «Ало, наступнику, тут така історія, раджу так». Коли ти бачиш про те, що там бюджет не виконується, ну, тут є сигнали, в принципі, для людей професійних це зрозуміло, що ти маєш реагувати. Коли зупиняється там Державний фонд регіонального розвитку, коли зупиняються інфраструктурні проекти певні, да, тобто це все дає взнаки. Коли ми бачимо, що на ринках там відбуваються певні коливання на сировину, якому ми займаємо, ми маємо формувати державну політику якоїсь підтримки. Але зараз я не хочу бути адвокатом, але порадником. Програма 5-7-9 натомість для бізнесу, програма там нуль навіть кредитування для бізнесу, воно не балансує? Треба поговорити, в принципі, з бізнесом, і бізнес вам покаже, що у них потреба, умовно кажучи, на 100 мільярдів, а вони отримали 5. Угу. І таким чином, тут же проникнення таких програм. Тобто, по суті, 5-7-9 абсолютно нормальна програма, але вона стала можливою, тому що ми забезпечили макроекономічну стабільність, що дала можливість Національному банку знизити облікову ставку. Що буде далі, ми не знаємо. Якщо буде долар зараз зростати, то фактично буде пришвидшуватися інфляція, будуть зростати ціни. Так якщо ми повертаємося за цей рік до якості життя людей, що я не побачив? Я не побачив адекватної мінімальної заробітної плати. Я говорю про це, спираючись на свій досвід. Я з 1450, наш уряд підняв мінімальну заробітну плату до 4200. Тобто ми розуміємо, як це робити, і це потрібно було робити. Ми не побачили в березні місяці індексації пенсій пенсіонерам. Ми не побачили від 20 до 70%, я же планував це, підвищення з 1 вересня, з 1 січня заробітної плати українському вчителю. І багато інших речей. Але наголошую на тому, що це відбулося. А далі, падіння економіки в цілому, а далі в березні нас накрило хвилею коронавірусу.
І удар виявився подвійним. І це сьогодні ставить велике запитання перед майбутнім. Тепер щодо поради, ви сказали. Да, кому ви дзвонили? Хто не сказав? Хто поклав слухку і не слухать вас? Коли ми залишали посади міністрів, а я кабінет прем'єр-міністра, ми підготували transition books. Можете побачити в сюжетах минулої річ. Всі, це європейська така практика. В Україні ніхто не готував. Ви перші. Ми зібралися з міністром і сказали, давайте ми уходимо, давайте своїм колегам, які прийдуть нам на зміну, залишимо справи і дорожню карту, як треба йти далі. Хоча б перший період. Далі, якщо вони зможуть зробити краще, ніж ми, хай зроблять. Мені здається, що ці книги ніхто не відкривав. Може, ви там в PDF зберегли, а вони в іншому. Ми їх навіть роздрукували. Ну, з ким ви говорили, реально. Була таке, що, наприклад, я пропоную Олексію, я бачу, що ти не вмієш добре вишивати. Зараз я тобі допоможу вишивати. А він Олексій каже, ні, не хочу. Бачите, що він зробив? Він просто відвернувся і думає, та що ви тут говорите? Я і сам все знаю. Пан Володимире, помічали щось таке підступненьке в пані Новак чи ні? Якби помічав, то ви б про це знали. То він непомітно працював так. Насправді я вважаю, що справа доволі з того, що я почув, доволі серйозна, і до неї треба віднестись надзвичайно серйозно з одного боку, а з іншого боку, чекаю, як і всі, швидкого розслідування. І тут же ж абсолютно все має бути чітко. Вкрав в тюрму. Якщо ви вже цитатами заговорили, то ви ж певно, що надуважно слідкуєте за розвитком цієї справи. З 2016 року, кажуть, слідкували за ним правоохоронці. То невже вам не доповідали? Ні, якби в мене була якась інформація, я би не здивувався. Те, що я вчора там чи позавчора почув, дійсно викликає дуже серйозні питання, тому що насправді звинувачення надзвичайно серйозні. І насправді тут треба тільки докласти зусиль на те, щоб правоохоронці швидко провели розслідування, виявили всіх, якщо це мало факти, щоб були засуджені і по законодавству України, і по законодавству Польщі. Слухайте, а там же ж була історія, перед історією, що пан Новак, з того, що в відкритих джерелах є, що у пана Новака, скажімо так, не дуже добре складалися справи у Польщі до того, як він став керувати Укравтодором в Україні. Тоді вас це не збентежило? Ні, на момент того, коли міністр інфраструктури вносив кандидатуру подання на призначення Славоміра Новака, я пам'ятаю, ми про це говорили з ним, про його досвід. І насправді, саме головне, що була його кваліфікація, він же до призначення, за певний період часу, він був міністром інфраструктури Польщі і водних ресурсів. І насправді на його якраз каденцію припало те, що коли Польща готувалась до Євро-2012, він фактично всі інфраструктурні проекти він будував. І тому такий досвід для України був зрозумілим. А пропонував, ви кажете, міністр інфраструктури, це Омелян чи ще Пивоварський, так? Ні, це Омелян, але немає значення. Тобто це номенклатура міністра інфраструктури, з якою Кабінет міністрів погодився, і Славомір Новак очолив Укравтодор. Слухайте, вчора ми бачили публікації від імені пана Омеляна в ЗМІ, де він сказав, що все неправда, він підтримує, власне, пана Новака. Я не можу це коментувати, я тільки чекаю того, що буде абсолютно повністю швидке розслідування доведена істина, щоб ми всі розуміли, що це. Я перед тим, як прочитати пана Івана запитання до вас, запитаю, от реально, 50 об'єктів, щонайменше ділянок, які розслідують в Україні, у вас до тих об'єктів, які будував Новак в Україні, питання є? Були? Брали його за шкірки? У мене було питання тільки єдине, що ми повинні були почати будувати дороги. І ми мобілізували всі ресурси, в тому числі законодавчі, для будівництва. Як у прем'єр-міністра. А що стосується контролю, то тут треба покладатись на правоохоронну систему. Вона має контролювати, щоб у мене ж немає, як у прем'єр-міністра або у міністра немає оперативних можливостей там займатися стеженням, прослуховуванням і так далі. Це роблять спеціальні служби. І якщо вони простежили і зловили на хабарі, за це треба нести відповідальність. То, мабуть, я не терплю хабарників, для мене це є. Слухайте, не боїтеся, що зараз з'являться ще прізвищ, ще якісь або чимало, або кілька з ваших колег, з тих, хто з вами працював? Ні, я думаю, що зі мною працювали сотні тисяч колег, мають переживати ті, в кого були брудні думки і нечисті руки. Вони мають переживати, я не переживаю. Ще один аспект діяльності – співпраця з міжнародними організаціями. Саме новопризначений голова Національного банку Кирило Шевченко назвав перші кроки роботи на посаді. Давайте його послухаємо.
Саме першими кроками своєї роботи я визначив співпрацю з МВФ, Світовим банком та іншими міжнародними фінансовими організаціями. Я можу сказати, що з Світовим банком ми знаходимося в стані консультацій. Тобто затримки на сьогоднішній день я не знаю. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в Луцьку. Пробачте, мушу відволіктися на секунду. Максим Кривош, який захопив автобуси за ручником в Луцьку, отримує їх понад 9 годин, заявляє, що люди у поганому стані. Серед тих, хто зараз знаходиться в автобусі, є один поранений, вагітна жінка і дитина. Про це він заявив в телефонній розмові з журналістами телеканалу НТА. Так, стежитимемо за тим, що відбувається в Луцьку. Обов'язково будемо повідомляти вам про всі деталі. Власне, пане Володимире, співпраця з МВФ. Пан Шевченко, який є новим очільником Національного банку України, і який безпосередньо має брати участь в перемовинах з Міжнародним валютним фондом, сказав, що від цієї лінії не будемо відволікатися, і справи нібито підуть ще швидше. Перспектива така є. Ви бачите, дійсно так буде? Чи ми якимось чином можемо порушити таким необережним кроком порушити ці відносини? Це якраз питання із контексту майбутнього. От ми з вами поговорили про рік, про плюси, про мінуси і про все інше. І я про це говорив, що люди за цей рік не відчули якихось кардинальних змін в своєму житті, в своїх доходах і так далі. Це, але саме головне, на мій погляд, ми ж вже не повернемо цей рік, да, який пройшов, а от що буде в наступний рік? І тут я вважаю, що перед нами стоять великі серйозні ризики. І мені здається, що поки що не всі, від кого це залежить у владі, виконавчій, у уряді, це розуміють. Ми йдемо далі шляхом поглиблення кризи. На це впливають в тому числі і загальносвітові тенденції. І до цього Україна має бути готова. Що означає Україна має бути готова? Кому буде найважче, кому вже зараз найважче від того, що відбувається? Людям. Що роблять цивілізовані країни? Перше, що вони роблять, захищають своїх людей. Пане Володимире, то з МВФ нас далі як буде? Так, от я повернусь до людей. МВФ – це інструмент. Так. А люди українці – це люди, яким так треба кожен день жити. І гроші, того, щоб вони дає чи не дає МВФ, теж впливають на їхнє життя. Для того, щоб вони жили, да, вони мають отримувати доходи. Так. Для цього має бути в тому числі і залучена міжнародна підтримка. У України є діюча угода з Міжнародним валютним фондом, яку підписали 4 особи. Це президент, голова Національного банку, міністр фінансів і прем'єр-міністр. Вона є діюча і немає інших варіантів у нового голови Національного банку України, як виконувати цю угоду. Якщо ця угода не буде виконуватись, ту, яку вони вже підписали, то це означає, що буде підрив взаємодії з міжнародними фінансовими інституціями, і це негативним образом чином вплине на макроекономічну стабільність. Тому те, що сказав новий голова Національного банку, я його знаю, він достатньо професійна людина. Якщо він використає всі свої здібності, я думаю, що він зможе виконати програму Міжнародного валютного фонду. Найголовніше це зараз, даруйте, це курс, і чи будуть додруковувати кошти? І чи якщо будуть додруковувати кошти, то чи не впаде гривня зовсім? Є дві стратегії. Стратегія перша – це витрачати те, що ти заробляєш, і контрольовано позичати, контрольовано. Mm. Для того, щоб обслуговувати, наприклад, борги минулого. А є інша стратегія – не заробляти для того, щоб витрачати, а друкувати, так, або позичати, тільки позичати. Це стратегія, якщо цим шляхом піде Україна, це катастрофа. А от ви сказали, що знаєте пана Шевченка, він здатен піти таким шляхом? Він може піти? Я думаю, що весь його професійний багаж, йому це абсолютно як 2 на 2, підказує. Тому я вважаю, що він буде виваженим. Але як він буде діяти? Що саме підказує? Я не зрозуміла про 2 на 2. Та. Він це розуміє. Він розуміє, якщо йти шляхом друкувати гроші, то це призведе до інфляції, цін і так далі. Саме головне, що в грошовому станку саме проблематичне, це те, що його коли включать, тоді вже його ніхто не виключить. Це завжди буде спокуса щось там взяти. І ми колись вже були там мільйонерами, мультимільйонерами, мільярдерами. Можемо, не дай Бог, повернутися. Стратегія мого уряду була інша. Це макроекономічна стабільність і поступове зростання доходів на зароблені гроші. Тому
зовнішні борги, які у нас були, вони з 80% ВВП були зменшені до 60% ВВП. І ми б йшли далі. Це би виводило нас як країну з зони ризику. Макроекономічна стабільність дала можливість стримати інфляцію, стримати ціни. І це означає, що зменшити облікову ставку, в тому числі на споживчі кредити, звідки могла з'явитись 5-7-9. Якщо зараз інфляція буде розжена, ну, інфляція буде збільшена, то означає, що і облікова ставка буде збільшуватись. Тобто це все дуже взаємопов'язано. Так от, сьогодні, на сьогоднішній день в уряду, я на це постійно наголошую, немає плану дій. А ми не знаємо з вами, що буде восени. Чи можемо ми тоді сказати, виходячи з ваших слів, про те, що пан Шевченко розуміє наслідки подібних дій? Чи можемо ми сказати, що якщо він буде такі дії вчиняти, то на нього є вчиняти, знову ж, вчиняється якийсь тиск. Ви розумієте, про що я, так? Що, якщо ми знаємо, що Шевченко ми зараз розуміє... Ми зараз точно якийсь детектив придумаємо. А Олексій у нас взагалі любить конспірологію, я люблю конспірологію і моделювати ситуацію. Але для мене важливо розуміти причина і наслідки дій. І вчора так само в цій студії лунала така думка, що Кирило Шевченко є професійним банкіром, є професійною людиною, і він розуміє всі наслідки своїх дій. І, це я назвав дважди два. Так, і ви так само сказали. Але тоді, якщо він буде робити такі неправильні, як ми зараз зрозуміли, кроки, це означає, що на нього є певний тиск, як і був, скажімо, ймовірний тиск на Смолі? Я не хочу відповідати на гіпотетичні питання. Окей, я чи вам буде тоді, на нього, можливо, буде, можливо, ми не знаємо. Я вам тоді дам конкретного запитання. Наступного року чергове підвищення пенсії пройде у три етапи. Про це повідомила міністерка соціальної політики Марина Лазебна. За її словами, нині триває бюджетний процес, і у міністерстві прораховують різні варіанти. Якщо буде економічне покращення, можна ці етапи наблизити. Давайте почуємо, про що йдеться. Пряма мова далі. Ми вже готуємося до наступного року. Слід поліпшувати платіжну дисципліну, ми потребуємо легалізації та розвитку економіки. Але нам треба підвищити прожитковий мінімум, провести індексацію. В цьому році це було 11%. В 2021-му, за прогнозами, може бути близько 15%. Наступного року буде три етапи підвищення пенсій. 1 березня індексація, хоча в 2017 році ця норма була анульована. 1 липня підвищення прожиткового мінімуму, а також 1 грудня. Зараз триває бюджетний процес, і ми прораховуємо різні варіанти. Поки ми слухали цю цитату, двічі пан Гройсман сказав категорично ні. Про що йдеться? Я вважаю, що і ми мали це робити в 2020 році. Я вважаю, що ніяких трьох індексацій. Ви чи вони? Ми планували в 2020 році. Угу. Ми планували в 2019 на 2020 рік. Ну, по-перше, автоматичну індексацію пенсії ми запровадили в жовтні 2017 року. Угу. І ми її планували кожен рік з 1 березня. Для того, щоб порахувати середню заробітну плату і зростання цієї заробітної плати в інфляцію в минулому році, зробити індекс підвищення там 10-15%. Да? Ну, приблизно там 10-15% має бути підвищення. І робити його з 1 березня. Тут за перших два місяці, січень-лютий, статистика підраховує все, і ми це робили. В цьому році це не зробили. Уряд це про те, що я говорю. Ну, там в законі не написано, що там 1 березня, там написано щороку. Щороку, але крайній термін, який визначається постановою Кабінету міністрів, найближчий, який може бути. 1 лютого неможливо це зробити, тому що немає даних. А з 1 березня це можливо. Ми це робили. З 1 березня можливо. Дивіться, я до чого, я ж завжди про деталі. Там не написано 1 березня, а з 1 можна. От вам 1 березня. Ні. Вибачте, ці деталі вони не дуже. З 1 березня це означає з 1 березня. Не після 1 березня, а знаєте, після. Що я вам скажу? Знаєте, є така в Америці була Simple English, да? Проста англійська мова. Знаєте, чому в Америці дуже добре податки платять? Тому що податковий кодекс прописаний так, що ніхто не може сказати, що я не зрозумів. Допоки українські чиновники, це мої внутрішні, пробачте, це мушу сказати вже. Допоки українські чиновники будуть так складати документи, що вони самі можуть маніпулювати літерами, так воно і буде. Написали б 1 березня, так би і було. Та ні, ну не 1 березня. 1 березня це буде за 1 березня. А з 1 березня це означає з 1 березня до кінця року. І далі. Ну, звісно. З 1 березня і далі. Ну, зрозуміло? Ні, ми сьогодні по черзі з тобою. Дивіться, по-перше, я не люблю оцей казуїстики, що ви розуміли. Це для мене, я вас тут повністю підтримую. Але в даному випадку те, що я сказав, це якраз з 1 березня говориться про те, що індексація проходить з 1 березня. Я би радив новому уряду, цьому уряду, при формуванні бюджету планувати однократно, не з грудня, ми теж робили з грудня.
І ми в 19-му році це вирішили робити останній раз. Навіщо ці копійчані індексації? Зробити правильне підвищення з 1 березня, і тоді люди будуть знати, що там перший закон це дозволяє робити, і ми це зробили для цього. З 1 березня у них зростає пенсія там 10-15%. Це гарантовано. Якщо економіка зростає більше, зарплати зростають більше. Чому я говорю про зарплати? Тому що від залежності зарплат, росту зарплат залежить і рост пенсії. Тоді виходить, що ці три етапи підвищення, ви кажете, що економіка не зростає, а підвищення відбувається. Дивіться, липнева і груднева, те, що було сказано, повірте на слово, запишіть, потім перепровірити. Це будуть копійчані підняття. Нас знімають все. Це будуть копійчані підняття. Я проти цього. Я за те, щоб з 1 березня, не в грудні, а 1 березня, підняти так, як це можливо. Але хочу вам нагадати, що ми прийняли бюджет пенсійного фонду з власними доходами 107 мільярдів, наш уряд. А уходили 236 мільярдів. Ми на 216% підвищили доходи пенсійного фонду. Це дало можливість підвищувати пенсії. Ми, в принципі, у нас на мінімальній пенсії було 8 мільйонів людей. Ми уходили, залишилось 4 мільйони на мінімалках. Якщо хтось із пенсіонерів скаже, давайте не так, якщо хтось скаже, що це типу добре, ні. Я би хотів, щоб у нас у всіх пенсіонерів була як мінімум середня пенсія. Це яка? Але це середня? Неможливо. Це, ну, сьогодні вона там 3300 гривень. І це замало. Але у нас були люди, коли ми прийшли працювати, 949 гривень. І цього було недостатньо. Уявляєте, що таке 12 мільйонів пенсіонерів? Хоча б на 100 гривень підвищує на місяць пенсію. Це мільярди в бюджеті пенсійного фонду. Ну, власне, це такі, як і зараз. Це складні речі, але ми їх балансували. Зараз, наприклад, на превеликий жаль, по доходам пенсійного фонду є величезний мінус. І це теж впливає на це економіка. І з цим треба впоратись. Так от, я хочу повернутися до того, що я почав говорити. Ви говорите про МВФ, про все інше, це добре. Треба говорити про людей. Я наголошую на тому, що питання зайнятості людей, їхньої роботи і оплати праці має бути сьогодні ключовим в політиці уряду. Тому що людям і так було непросто, хоча ми демонстрували там збільшення мінімальної заробітної плати. А зараз ще важче, тому що підприємства не працюють, були декілька місяців карантину. Ми з вами ж не впевнені в тому, що не повториться в осені, наприклад, знову ж таки запровадження більш жорсткого карантину, якщо буде піде збільшення захворювання. Тому три компоненти, які мають бути стратегічних у уряду, вони мають поєднувати медичну складову, економічну складову, і треба підтримувати бізнес сьогодні, в тому числі і податками, і в тому числі і кредитами. Ці три складові? І я про них зараз вам постійно все розповідаю. І третя складова – це соціальна. Ну, давайте поговоримо про наш уряд, про соціальні складові. Пане Володимире, давайте, ви ж кажете багато. Але це вже було, треба говорити про те, що давайте буде. Давайте про те, що є. Про людей, про соціальне, про конкретну життєву історію дописує вам пані Ірина. Вона написала з прізвищем, якщо ви захочете, отримаєте це повідомлення. У мене запитання до Володимира Гройсмана. Коли нам погасять заборгованість з пенсії за час вашого урядування, за вашим законом, нам, переселенцям, виплачували пенсію. І от нам, тобто мені, моєму чоловікові, моїй мамі, не виплатили пенсію 3 місяці поспіль, нічого не пояснюючи, але дали документ про відмову зі словами, цитую, що це згідно закону Гройсмана, це допис такий. Як неочікувано не виплатили, як не виплатили, так і не виплатили далі. Поясніть, чому, а краще погасіть заборгованість. Пані Ірина докладає документ. Якщо можливо, ви мені просто їх перекинете, я обов'язково. Я думаю, дивіться, по-перше, це не є системна проблема. Це проблема однієї людини, яка є дуже важлива для цієї людини, і для мене, в принципі, я теж людина, і яку треба вирішити. Але системно, да, перерахунок, я подивлюсь, по-перше, я зараз не у владі поки що, але все те, що зможу зробити, я постараюсь допомогти. Пані Ірина, я не кидаю ніколи слів на вітер. Пані Ірина, допишіть, будь ласка, свій номер телефону, для того, щоб я пану змогла надати відповідь. Чим зможу, ви знаєте, допоможу. Що все, що у нас звучить в ефірі, я потім контролюю, як виконані чи не виконані обіцянки. Я вам хочу сказати, що я завжди дуже відповідально ставлюсь, навіть поза ефіром, до того, що я говорю. Це для мене важливо. Так, коли ви мене запитували, чи я комусь дзвонив, да, із урядовців, так, то я, з наступників. Я вам сказав, що я не дзвонив. Але коли мені дзвонять, я завжди відповідаю. А дзвонили вам? Телефонували? Ні. Дякую вам за розмову і дякую за те, що завітали до нашої студії. Ключове, на чому хочу завершити, це майбутнє. І сьогодні я вважаю, що страх цього майбутнього є у кожної нормальної людини в Україні. Треба, щоб уряд прийшов і сказав, як ми будемо долати цей страх і як ми пройдемо в ці надзвичайно непрості часи. Головне, щоб рівень цього страху не був надто великий.
Дякуємо вам за розмову. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України 16-19 років, був разом з нами протягом цієї години. Дякую вам.